І шнола, народ, вітаю всіх! Ми дожили до BLIZZCONу. Я натиснула на ту сцену, вибачте. Переходимо от сюди, це та сцена. Я за звичкою. Привіт-привіт усім, булочки. А ти думаєш, що будуть у нас ефіріали? Я навіть не знаю, хто буде. Навряд чи дворф, але щось таке. Я думаю, щось з порожнечою пов'язане, але може таки нагів нам дадуть. Буде рекорд по глядачах? Сподіваюся, будемо подивитися. Не дай Бог ефіріали. Дякую, десволкери! Як це всім запізнилося? Нічого я не запізнилася. Казала всім 20, запізнилася. В 19:40. Я казала в 19:40. Може, я тобі чисто в повідомленні написала неправильно? У мене така каша в голові, Вадиме, ти навіть не уявляєш. І зараз я перевірю, що я там тобі писала. Буде стрім з BLIZZCON? Ні, 19:40 я писала. 19:20! Боже. Я йду. Ну, не питайте мене. Я просто уже не знаю. Просто голова вже не працювала. Інша сторона озероту. Так, інша сторона озероту – це те, що я думаю. Боже, як мені подобається, як виглядає зараз мій стрім. Дякую блізам, що вони зробили заставку BLIZZCONу у кольорах нічної воїтельки. Просто цьомочки вам. О, я забула губи нафарбувати. І так буде. Все нормально, всі прийшли, підготували, зато то все. Вибачте, будь ласка, я ж кажу, я запанікувала взагалі-то сьогодні. Я планувала спочатку на 22:30 вести стрім, але добрі люди в коментарях мені написали, що взагалі-то все найцікавіше буде на церемонії відкриття, на церемонії, і я зрозуміла, що таки треба на церемонію починати. А котрі я тут? А в Ютубі написала правильний час. Природній колір вуст. Дякую. Так. Затримка стріму 26 секунд, якщо зрівнювати таймер воїтельки та BLIZZCON. О, дізналися. Як вони анонсують нове доповнення, якщо ми ще навіть сюжет 10.2 не бачили? Нам ще Рідікрона валити. Я думаю, і Рідікрона в 10.2 ми не будемо валити. Я якраз таки думаю, що ми його будемо валити у наступному доповненні. Так, дякую за те, що сказав про затримку. Зараз модератор спробує оновити щось там. Я на секунду відключу камеру. Але я тут з вами все ще. Ютуб-чат відвалився? Та ні, десволкери, все є, я бачу. Я тебе бачу. Це технічний момент? Ну так, в принципі, правда технічний момент. Я тут. Так, ну, це все, що я можу, як то кажуть. Привіт. Привіт, Манарі. Так, все, я включаюся назад. Привіт. Ой, знаєте, я після минулого стріму, мені так якось приємно повернутися, тепер 10 секунд. Я кажу, мені так приємно повернутися до свого кучерявого волосся, тому що мені було дуже незвично бути з прямим волоссям. Так, перезапускай стрім. Та зараз, звісно, так подивитись. Ой. Нічого, це ж затримка. Таурени найкраща раса в грі. Я очікую новий клас. Мені не так цікаво, якщо чесно, нова раса, тому що я все одно буду грати нічними ельфами, будемо чесними. Я очікую новий клас, тому що новий клас, по факту, не додавали з Легіону, з ДХ. Тому що, евокер – це раса, клас, воно не те. А от останній клас, який саме додали, такий був ДХ, тому я очікую ДХ. Я очікую порожнечу, я очікую старих богів і Рідікрона з ними.
Ти ж нічними пофіг на все. Ну, правда. Мені треба нові класи, щоб я могла нічними ельфами грати за щось нове. А раси нові, то, будь ласка, там, залиште собі. Там цього не пофіксили. Не те. ДХ... Ну, не те, ну, в плані, ну, це не клас для всіх от наших азеротівських рас. Це просто, ну, раса-клас. Щось новеньке, звісно, відчуваєш, але ну, нема такого прям. Не знаю. Ух ти, ну які механіки, боже, ну механік це хант з професією хант-сурф з професією цього. Як це називається? Інженерка. З професією інженерки. Яких ще класів можна додати? Некромант, якого так повноцінно нема. Некромант. Друст. Я знову зараз почну епопею за друстів. Друст. Друстівська відьма. Друстівський відьмак. Не знаю, не відьмак, а як чоловічу... Не знаю, чаклун, друстівський чаклун. Ну, коротше, оце. Все. Якщо в наступному сезоні візьмеш 1800, з мене підписка на рік тобі. 1800? Я планую на Глада. Я хочу дракона. Дякую. Вітаю на каналі. Дякую за фоло. Я на Глада планую, так що подивимося ще. Чим медикан і некромант? Не те. От некромант хотілося більш якогось такого, як от, ну, щось з магією смерті, саме от з таку, з класичною магією смерті. Варлока якось писала. Ну, Варлок це канонічно, зовсім канонічно. Варлок це скверна. ДК це, ну, це те, що повинен був бути некромант, але так і не став. От. Дякую за фоллоу, вітаю всіх на каналі. Так, якщо зроблять некроманта, то приберуть анхоліка такого, який він є. Ну, можливо. Капсити, я тобі попереджав. Будь ласка. Друїди гномам, я думаю, друїдів дадуть всім. Після 10.2, я думаю, що друїдів дадуть всім. Привіт! Дракон в наступному сезоні файний буде? Так. Я і хочу. Я чекаю нових союзних рас. Союзних рас я б теж хотіла. Я б хотіла наг, я б хотіла сетраків, дуже б хотіла. Енхолі ДК дорівнює некромант. Ну, я не знаю, мені все одно от якось трошки іншим є некромант в моєму уявленні якомусь. Undead Drew. Друїд гном. А чого ні? Буде в кошенятко перевертатися і в квіточку, в таку маленьку. І в ведмедика теж, дитинку. Я хочу баланс, контенту і так забагато вже. Десволкери, ти ж знаєш, як це буде про... Вони розкажуть про нові локації, про нові підземелля, про нові класи, нові раси, нові це. І такі, а що про ПВЕ? І вони такі, ПВЕ буде. І все. Ну так вони завжди... Ой, про ПВЕ, я сказала, що про ПВП? ПВП буде. ПВП у нас буде. Дякую за фоллоу, вітаю. Вітаю на каналі. Гном квіточка. Мертві совухи. Так, такі напіврозкладені. От. Так що будемо дивитися. Окрім сезонів не треба. Ну, я б хотіла все ж таки нові БГ, ну, щоб, знаєш, щоб хоч якось так оновитися. І, може, а ти, що ти думаєш з приводу 1 на 1? Типу, дуелей? Тому що я от думаю, і я не знаю цих нових ящерок. Та не розслабся, їх в наступному доповненні просто понерфлять, як завжди. Шаман-танк. До речі. За зорепад. Де мій зорепад? Ой, як приємно. Дендаросе, побачила твій твіт. Дуже приємно. Так.
1 на 1 на рейтинг – це тупо. Я не знаю, як це тупо. Це, як мінімум, мені здається, дуже складно в плані балансу, майже нереально. Мел в класиці був шаман-танк. Доброго вечора, Максиме. От, я за те. Я з тобою згодна, Слай Марбо. За лицар смерті це не так, як некромант у звичному вигляді. Я згодна. От в Шейл. Тож думала, що в Шейл, після Шейл додадуть щось некроманське таке. Але все ще ні. Ну, Десволкера, я теж думаю за 1 на 1. Вітаю всіх на каналі. Дякую за фолови. Так, я теж думаю за баланс, але, не знаю, хотілося б щось таке мати. Так. Ну що? Воно там починається? Відлік закінчився. Я стежу, щоб все було. Нервую, це мій перший BLIZZCON, який я стрімлю. Сподіваюся, наступний BLIZZCON я буду стрімити вам, сфоткатися уже з... Де він там буде проходити? Так. Мерч показати. Модератори, будь ласка, подай мені шопер літопису. Народ, я нагадаю, що ми заснували проєкт, який називається Літопис Азероту. Це будуть... Зараз розповім, а потім ще покажу. Це будуть... як це називається? Видання. Сам видат це буде. Де ми це будуть збірки, де ми зберемо українських художників і письменників. Вони намалюють картинки, арти, і напишуть історії про світ Азероту і взагалі світ Варкрафту. І ми це все зберемо і опублікуємо. Всі гроші з цих збірників підуть у фонд госпітальєри. Зараз ми тестували мерч, і у нас є отакий шопер. Він просто нереальний. У шопер я закохалася з першого погляду. У нього є кишеньки всередині. Отакий от у нас літопис Азероту. Він у вас відзеркалений, але вибачте, як є. І мені прийшла уже горнятко літопису Азероту. Погляньте, яке гарненьке. От воно в мене тепер стоїть отут. Я поставлю так, щоб його було видно, а то не було видно. Отак. Тільки щоб на мене тепер ще книги посеред стріму не грохнулися. Дизайнила це все неймовірна Мел. Все дуже класно. Так, коли анонс чекаємо, BLIZZCON тут повинен початися. І ще не почався. От-от. Вдало зайшов в YouTube, побачив, що там буде. Дякую за контент. Дякую, дуже рада, що вам сподобалось. Давай інсту Мел. Дивіться, у нас в посиланні на твічі, в описі у мене є посилання на сайт літопису Азероту. Там ви можете знайти посилання на всю нашу команду, на інсту. Здається, Мел там є, так що, будь ласка, там все є. Мел також малювала оцю всю красу, що ви бачите у мене на стрімі, і мої лого. Лого мого каналу. І основного, і стрімівського. От. 1 секунду. Так. Просто тобі буде трошки простіше надіслати з Німеччини до мене, ніж з України, напевно. Укрпошта як варіант. Нова пошта, я не пам'ятаю, чи є в Німеччині зараз, чи ні. Вітаю, дякую за фоллоу, всім вітаю. Заліж на Твічі тут. Залишу. Наскільки дозволить мені Твіч, залишається запис. Може, як яскраві моменти якось наріжу. Russian переклад, ну, скоріше за все, буде тут. Дякую, народ! Боже, як приємно! Дякую за фоллови всім! Так. На жаль, в Берліні... Нова почта є в Німеччині вже, але, на жаль, в Берліні. Мені дуже далеко.
Мені тут модератор каже, що мене на твічі дивляться 100 людей. Мені дуже-дуже приємно. Дякую вам всім, дякую за фолови. Так. Тобі треба афілейт. Що таке афілейт? Це от компаньйонська програма. У мене все ще з нею проблеми. І мені сказали, що вона тобі не потрібна, бо вона з'їдає 60%, а я отримую тільки 40% донатів. Тому не треба. Якщо ви хочете задонатити, ви можете задонатити за посиланням, а не треба, щоб 60% їв Twitch. У нас зараз є кращі моменти, куди треба задонатити. Якщо ви хочете підтримати мене отима 40% від суми, от їх киньте, а 60% закиньте на фонди на ЗСУ. Так, ура! Пішли! Дивимося. 4, 3. Так, роблю гучніше. Так, напишіть, як вам звук. Будь ласка, одразу пишіть, як вам звук. Зараз! Початок BLIZZCON зараз! Ще гучніше. Це максимум того, що я можу зробити, але якщо що, зараз покличемо модератора. О, так! Я нарешті дивлюся BLIZZCON. Я дивилася, мій перший BLIZZCON був той, на якому анонсували Shadowlands. Той великий BLIZZCON, де був Diablo Immortal. Хто пам'ятає, той пам'ятає. І це був ще гучніше. Модератори, у нас є можливість зробити гучніше? Одну секунду. Модератор каже, що є можливість, тільки мені треба на секунду камеру прибрати. Скатую. Так. Достатньо, все. Добре, чудово. Пішли? Дивимося. This is BLIZZCON 2023. Так, ми готові. Please welcome the president of Blizzard Entertainment, Mike Ibarra. Майк, давай. Фігач. Боже, я хочу бути в цьому залі. Я клянуся, я буду в цьому залі колись. Let's go! Делегація українська буде на BLIZZCON. Дякую за everybody фолови. doing? Oh man. You know, this Медсен, is я the думаю, best вийде. gaming community in the world. Hands down. Hands down. Ай, Thank you. Wow. Hello, літописці BLIZZCON. повинні бути. Поїдемо. Привіт-привіт. You know, it is so good to be back in person finally. Так, з 2019 року не було BLIZZCONів нормальних I love you too. офлайнових, us. так що. At Blizzard have missed this so much. It's 4 years. It's been 4 years. You know what I say to that? That's too damn long. Where's our heroes of Overwatch at? Так, мені модератор сказав прибрати Adventurers of Sanctuary? оцю флешечку нам от сюди з вами. Defenders of Azeroth? And gamers everywhere, welcome! Коли будуть ролики, я виключу ту плашечку, щоб нам з вами будете переводити, наскільки зможу, буду. And to hear your stories, it cannot be matched. Meeting you all face to Куди він face радий inspires повернутися. us. And we put Реально. this energy and enthusiasm back into everything we Косплей do. делегації. Всі ми делегаціями all for поїдемо. being here. Поїдемо. І звук би на ній звук теж вимкну. Коли будемо дивитися ролики, fact, вимкну. We have Добрий tens of вечір. thousands of you here in Anaheim, California today. And we hope you enjoy the immersive experience we've Ну, created давай, here at the show. ми готові to enjoy. We also Давай. have millions of people watching right now Хочу on подякувати за stream. контент. Дякую, BLIZZCON, мені дуже приємно за вашу Please help підтримку. me welcome everyone watching from around the world. Ой,
дуже рада, що буде битва трансмогів. Так, Вулфі, так і буде. Ми так і влаштуємо. І хтиві вечорниці. Привіт, Афон. Or if it's been a while since you picked up one of our games, we're here to show you the Blizzard we are today and the Blizzard we are becoming. But BlizzCon isn't just about Будь ласка, в the latest чаті updates українською from Blizzard. пишіть, It's бо я all помітила, about що you. Immortal виходить. Players are at the forefront of everything we do, and we're devoted to supporting these Ой, Мурлок, incredible дивіться, в communities. шапки Communities you can be Мурлока. proud Я of теж to be таку part of. хочу. All of us, gamers, developers, and fans, we all Привіт, are привіт. united in our shared love for gaming. The person sitting next to you or watching online and chat with you could be your next guildmate, teammate, or lifelong friend. We all have this in common. Як мило. I've always felt Blizzard brings players together a little differently. Our players have made connections that span Дякую. continents, languages, and generations. Це правда, те, що він говорить, це We all правда. have that one Blizzard story. — це все ж таки от That щось incredible трошки play of the game. особливо. Щось That трошки clutch card особливе. draw. Or that raid І encounter ігри that від your guild Blizzard. barely survived. I know. I've been there too. I know many of us have friends Так. we've met in one of our games. A friend who began just as А, воно someone we hung прибереться? out with in game, but who was there for us to celebrate our real life wins or to support us during a difficult time. That's Модератор certainly щось been true for me. влаштовує. Киш-киш-киш. Thanks to Де my дивись. experience playing Blizzard games over the last 25 Дякую за years, фоллоу. I've met most of my best friends from all over. And В реалі сидимо і дивимося. I'm Так. I'm so grateful Я трохи that some of нервую. them are here today. Я дуже сподіваюся, що все буде Vika, добре. Nick, Повинно And бути of course, добре. Billy and Kaylee, who put up with my Тому raid що, wights знову ж таки, all це too перший BlizzCon з 2019 I always року. know that no Вони matter what is не going можуть on in вдарити real life, зараз they will обличчям be there, модератора no студії. matter what game we're playing. Колись, These можливо. friends are a constant I can побачите. always rely on. And I know many of you share that feeling. BlizzCon truly is about all of us 137? as Ніфіга players, собі. Народ, as equals, рада вас всіх бачити, as хто friends. вже давно зі мною, хто As we новенький, bring these всіх amazing experiences дуже to more рада. places, build technology that allows more gamers to experience our worlds and create characters and stories more players can relate to, the Blizzard Не community варто grows. завищувати And очікування. more importantly, Подивимося, я була з тих friendships людей, кому сподобався анонс all of Dragonflight, us are так so що... grateful to be part of this Цибуля, community. вітаю! And in everything we do, Дякую, we are in дякую за service to фоллоу. you. We know we don't do everything perfectly. But thanks to your feedback, Зробити we сходку на BlizzCon? never stop striving to do it right. Можна. Та сходку We are зробимо here to ще. foster joy and belonging for everyone. Оператора теж в студії. О, Артуре, proud of the world я вже we built. боялася, що ти не But your прийдеш. experiences within those Встиг. worlds bring them to life, and your connections with each other are what inspires us the Добрий most. вечір. Now, Боже. many of you may have heard the Ідем recent пас. news about Blizzard Я думаю, joining the вийде, так Xbox що gaming готуйся. family. Я думаю, схоже, що навіть зараз вийде. Чи ні? Both Blizzard and Xbox believe that gaming is a А, це він не unifier, за Xbox. that we should all be able to play anywhere and any way За we січні want to вже не play. зможу на сходку. That when the creativity Ми of some сходку of the будемо best робити після developers, перемоги, так що artists, and storytellers in зможеш, the world прийдеш. is fearlessly unleashed, everyone wins. Вов With Xbox, that in mind, someone is here backstage who'd like to say hello. я думаю, вони... Та ну. Не може... Вийде цей? У мене дуже погана пам'ять на імена і фамілії, так що вибачте, я всіх Please називаю join me in цей. welcoming my friend, our friend, the Так, CEO я of приберу. Microsoft Чат Gaming, приберу Phil і Spencer. камеру. Філ Спенсер, реально! Ніфіга собі! Оце так. На BlizzCon. Джекрір, вітаю. Ще нічого не пропустив, тільки цей вийшов. Цей. Саме все. Thank you, Mike. And hello, everybody, BlizzCon. This Давай, is my я в first тебе вірю. BlizzCon ever. Я вас купив. And it's great to feel the energy in the room. Філ Спенсер. You are Так. the reason we make Я теж games. думаю, що це добре.
Your love for these games truly is inspiring. I recently have spent so much time playing Diablo 4 with my friends. Season 2 is awesome. And I can tell you that I can't wait for you to see what the team has planned for that game. It's going to be awesome. Blizzard occupies a special place in the gaming industry for me as well. Throughout Blizzard's history, they've pioneered and refined so much across the gaming industry, and many of you here today have been a part of that journey. Think of Diablo. It propelled the action RPG genre forward. StarCraft. Боже, вони таки думають його повертати. Модератор кричить. Ви почули модератора? It was a major catalyst for the evolution of games as live entertainment. World of Warcraft. Ми тут за Варкрафтом. Changed not only how people developed and supported games, but really it introduced a much wider audience to the concept of Це правда виглядає як нова ера. and Overwatch. StarCraft живий. Overwatch це для дітей Not only щось. reimagine gameplay, but also the representation possible in class-based shooters. Blizzard's influence is everywhere. And because of its enduring legacy Він що, and хвилюється? Він теж phenomenal revolutionary заговорюється. development, with a care and a craft that is incredibly rare in this industry. Our commitment at Xbox is to bring more great games to more players in more places. Давайте, And now Xbox, that я в вас Blizzard is part вірю. of Xbox, we Майки will nurture the і essence Xboxи. of what has made Blizzard unique. Так, класно, бокси. Так, дуже хотілося б. We're going to empower Давай our все. new colleagues in a culture of trust, Вов на inclusion, консолі. and collaboration to continue what Це буде they do цікаво. best. Redefining existing Виживач? genres, Ви. creating new, never-before-seen experiences, and uniting players globally in new ways. In Azeroth, in Вов у VR, Sanctuary, і in я б near таке future грала. Earth and Я б beyond. таке грала. It has been a privilege to welcome the teams at Blizzard to Xbox. StarCraft ММО, And I'm honored to я be думаю, able to колись be буде. here to Я в welcome це all вірю. of you to BlizzCon Боже, у нього ручки 2023. трясуться. Подивіться, як він Having seen хвилюється. what's in store for players, I can say the future of Blizzard is brighter than ever. And you all have so much to look Майбутнє forward to in Blizzard this show. світлий, як ніколи, яскравий, як ніколи. Так, історичні події, реально історичні події So зараз I'll get out of відбуваються. here, let you see the show. Давай. Thanks everyone for the warm reception. Я Have a готова. great time at BlizzCon. Thank you. Давай. Я розказ. How about Даларан that? VR. Нову столицю нічних ельфів у VR. Part of what makes this such an exciting time for Blizzard is that we've never been more empowered, free, and dedicated to holding true to what makes Blizzard unique than we are today. We are accountable for creating this Давайте. next chapter of Blizzard with all Нову of столицю, you. так. We take this responsibility Я думаю, very перші seriously as we трейлери learn, будуть grow, чогось, що and get нікому не better потрібно. every day. Хоча This ні, is the start of a напевно, new почнуть. era. So much Start more of- is possible, and you'll see some of that over the next couple days. Coming up, you'll hear from some new friends and some old friends who Old are friends? returning to the BlizzCon stage Ну, to це show він про more Медсена. about the games in the world Це we він про all Медсена. love. Вов о 22:00 – це обговорення I wanna take a moment девелопів. to thank our Blizzard team. А всі анонси будуть зараз. You О боже. Мило. Я думаю, що зараз вийде Медсен. Я бачу альянсівську табарду. Я бачила в натовпі альянсівську табарду. Боже, are хвилююся. some of the most talented individuals on the planet. And collectively, we are capable of building the most legendary Боже, люди universe посміялися in на gaming. цьому моменті, ну, Our future, що поробиш? our creative freedom, our path Він forward плаче, is ну він дуже truly our радий own.
що все ж And I таки know вони we all виплили з stand кризи together зі with a своєї. singular goal: to exceed player expectations Так. and foster and support each Вечорниці other. у ефірі. Thank you Так і for буде. everything you do. Так, ми теж дуже дякуємо. Вони нас не побачать, але ми дякуємо розробникам Many of the Blizzard team are Бліззардів. here today in Anaheim, working hard to ensure you enjoy your time here. We all love talking to players, so please don't be shy. Come up and chat with us. Finally, А так? on behalf of everyone at Blizzard, we want to Давай. say thank you. Thank you. Thank you. From the bottom of my heart to our players, past, present, and future. Thank you for your passion and your honesty. Ми And most стараємося. importantly, Вони thank you for дякують being part of гравцям, our communities. тож ми дуже стараємося. This is what Тема BlizzCon is платформи all about. – це відкриття. Це церемонія відкриття. Так що тут буде все. Everything we do is for all of you, and it's an honor to be a part of these worlds with you. О, Now, welcome to BlizzCon. ні, не було, так. Ну, ладно, я поки не при... Ой, вибачте. Все, вибачте, будь ласка. Well, see for yourself. Тут поки що просто відос. Він уже був. Він уже був. Все добре. Я просто натиснула не те. 2 дні. 2 дні. I'm gonna kick every one of you in the face. Це робити рівня. Я сподіваюся, що ви мене пропустите. Ну, я не знаю, я взагалі від цієї стрілялки. Did you really think this would be a fair fight? Я трошки тихіше зроблю, бо воно дуже гучно. Відразу після анонсу і майже не грав. Ой, я не знаю, мені все здається, що воно таке для діточок трохи. Якось мені хочеться чогось. Для діточок і мого старшого брата, який грає. Я не знаю, може почнуть не з Overwatch. Подивись. Так, на Overwatch прибирати чатик. Так, все, повертаємо гучність. Please welcome Overwatch Game Director, Так, Aaron це буде Keller. Overwatch. Почнуть з Overwatch. Молодше 30, не знаю, хто грає в Overwatch. Мій брат старший. Hello, BlizzCon! 30. Ever since we first revealed Overwatch in Warcraft теж для 2014, діточок. Для you have діточок. grown this universe Для into дуже старих something діточок. truly unique and beautiful. Every single day we see Що тобі millions не of так? players jumping into matches, forging Не new friendships, прибирається? Давай я and showing приберу. off their skills. We launched Overwatch 2 Модератора last бісить October, оця and it полосочка, has яка не been прибирається. such Все. an Мене incredible теж вона year. бесила. Since then, you've been crushed by Diva's mech over 26 million times. Ні, WoW це точно не для Had дітей. more than WoW діти не 79 грають. 79 million lives saved by Baptiste and played 65 years worth of prop hunt. I love Ой, prop боже, hunt. так. The development of Overwatch is first and foremost focused on you, our players. Ні, We want our 22:30 це game to буде represent this global community. обговорення From the release of our Samoa девелопів, map to our розробників. celebration of А pride. анонс буде To під our час first церемонії tie-in Peruvian відкриття. heroes, Lifeweaver and Alari. We also want Overwatch to recognize those focused on У achievement 14 and років я prowess, почала and released our у new progression system 16. and the first set of hero mastery 17. courses this year. У 17. And for those that just want something a little different, Дякую за фоллоу. Так. we've run April Fools and released a dating sim, an actual dating sim, Loverwatch. Listening to your feedback Дякую. is important to Джейкен us. Кінг, And it's дякую. driven the team to look at changes to some of the core systems WoW ще of не the game. був, не переживайте. We've been hard at Тільки work on an почали. overhaul of our competitive system.
And we'll get into that a bit Хтось today порадив, ми and a почали bunch грати more з over the друзями. course of BlizzCon. And there Вони мене is привели на so піратку. much more to Алкашну. come. We'd like to give you all a glimpse at as much as we're able to show you coming next year. And boy, do we Що за have some тіндер в fun Overwatch? things Ой, to talk вибачте, я about. не слухала. So let's get into Я it. спілкуюсь з вами. Давайте я приберу. To share our Вибачте, first будь big ласка. announcement, I am honored to introduce the art director of Overwatch, Dion Це тільки Rogers. арт-директор. Я тут думала. Дякую. Вибачте. Мене з дитинства навчили, що коли чхаєш, треба вибачатися. Тому я завжди. Хлоп нервує. Aaron and I have been working on this universe since before Overwatch had a name. Working together with an incredible team back at Blizzard. Локальні сервери, це мені нещодавно модератор пояснив, що це таке, тому що я все ж таки трошки молодша, і локальних серверів, локальних сіток ще не застала вже. Ну і плюс у мене був частний приватний будинок, у нас там такого не було. New Heroes, він сказав у Overwatch Overwatch. is full of big personalities, and it takes a special individual to really stand out. And the team has been working hard to make Так, sure no one він could прикольний. predict who this next hero Це is. що, Арфус? We haven't leaked any articles. We haven't leaked a spray or two. And we've left zero hints. Я пам'ятаю Especially локалки. not in our Ну, напевно, це recent через те, що в мене Salmo був round. приватний будинок, а не квартира, Now, тому... who's ready to meet the Нас не newest було. hero? Так, Newest Hero. Давайте я виключу чат. Вже виключати? Давайте. Sorry to keep you all waiting. Мало хтось хоче Now that подивитися, I'm here, чи let's have камеру some залишати. fun. Давайте я залишу камеру. Yep, Чат вимкну. that's my name, all right. And this right here is Gunny. Це And she той, can light що... up the whole dance Це не з floor. діснеївського мультику про Моану. He's a sensitive little fella, a real hothead. О, з Моани я теж одразу подумала. Давайте я вам і чат залишу. На більш щось цікаве вимкнемо. Тим більше він прозорий, не страшно. Footage. Схожий капець, так, він... Ой, А його не цей озвучує, як його там? going so soon. Не гора? Gonna miss ya. Бо цього... Я забула, як його там звали, але його озвучував Скала. Both hearts pumping. Дякую за Got фоло. your back. Так, давайте я твіч підписку вимкну, щоб вона... Here I come. Say quick kiki. Ваяни? Ну, так Got it where we want it. коли я дивилася. Дякую, Артеме! Дякую величезне! І ті, що найгірші з них, не Музика виходять з краща. моїх думок. На розвиток каналу. Дякую. Дякую величезне. So was I worth the wait? We're gonna have a hell of a time. До речі, я не знаю, чому в українській версії Ваяна, якщо вона і в англійській, наче Моана. Ну, хто його знає. That's awesome. I love that trailer. We had a lot of fun working on it. It's amazing to finally announce Malga. He was Я прямо чую, як люди раді. Ви пам'ятаєте, як було, коли БФА оголошували, коли показували трейлер? We're excited. We finally have our first Samoan hero. Просто забаганку локалізатори. О, цікаво, я почитаю, мені цікаво Malga, таке. his name, it means mountain in Samoan. Як люди реагували, я маю на увазі на трейлер БФА. However, this is just a facade. Там зал He's a просто cunning tactician, вибухнув. always one step ahead of his enemies. One of the core goals whenever we make an Overwatch character is that people see themselves in Так, our так, heroes. раділи, We're та always там не striving те, for що greater раділи, там просто authenticity жесть and була. representation with each hero. And with Malga, we got a lot of help actually. Even his tattoo was created by an amazing Samoan tattoo artist named C.E. Lufau.
Malga's super fun. Авторські права. Я почитаю про це детальніше, це Malga's цікаво. super fun to play. Маленькі дівчата Дякую. виростають великих і злих жінок. Дякую. І ті, що найгірші з них, не виходять з моїх думок. Okay. Проглянувши весь твій контент, не міг пройти просто повз. В чаті вже писав, але хочу подякувати ще таким чином. Ще раз дуже дякую за весь контент. Сердечко тобі 3 PS, перший донат на твічі, хто як не ти на нього заслуговуєш найбільше. Дякую величезне за підтримку, дякую за цей донат. Дякую. Маленькі дівчата виростають великих і злих жінок. І ті, що найгірші з них, не виходять з моїх думок. Слава Україні! Що цікавого розповідають? Героям слава, Кирило. Поки що Overwatch. Дивимося на Overwatch. Офне донати, я виключу їх картинку, ну і звук теж повинен виключитися. Маленькі дівчата виростають великих і злих жінок. Дякую. І ті, що найгірші з них, не виходять з моїх думок. Частіше вмикай стріми. Дякую, Максиме. Буде у неділю. Наступний стрім у неділю, післязавтра. Вов українською. Я дуже буду рада, якщо покажуть нам чемпіоншип. Якщо нам анонсують Battle.net українською. Буде анонс нового доповнення WoW. Скоріше за все, 99% що буде. Please welcome Overwatch esports host, Zoe Kschwind. Кшвінт. Смішно. Якесь дно. Коли там вже анонс WoW Valor, от повинен бути. And we're here to make some more. What's up, BLIZZCON? It's so great to be back here after 4 years with the Overwatch World Cup. This event has always been such a special event because it truly serves as a worldwide tribute to the beautiful and diverse Overwatch community. This weekend we get to celebrate teams and players from around the world, each with their unique takes on the playstyles. Чудово вона виглядає. Дуже красива жінка. Так, у мене, булочки, ти отримаєш від мене попередження. Уже другий стрім підряд. We also get to witness new players emerging onto the scene, taking the spotlight. It truly is a special event for a special community, and I'm very honored. Якщо чесно, але дуже навряд чи. Now I know that all of you here in Anaheim. Дякую, дуже рада, що складаю вам товариство. Сьогодні буде 100%, я думаю, так що доповнення точно оголосять. Team South Korea було 2. And the only team Добре, that що ти managed thus рахуєш. far to stop their reign, and that is the United States of America. Раді Warcraft Rumble, звісно. Warcraft Rumble – це топ. Це те, заради чого ми тут. That's right. Well, I tell you, it's not going to be Привіт, easy. королеви. It's not going to be easy. If you watch the group stages and if you watch the first game today, tough competition ahead for Team І за нього USA. теж. And if you want to find out if one of our former champions will remain Я навіть Rumble не victorious скачувала, ви or що? if one of the other 6 teams will seize their inaugural season title, make sure to join Привіт, us. привіт. Not only will you be treated to fantastic Так, сьогодні gameplay, of course, повинен but бути you трейлер. will also earn special Ми знаємо drops all Blizzard, weekend long on the які Player Watch роблять Twitch channel. раптовий We have a lot Diablo of Immortal, amazing Overwatch 2 але action on the сподіваємося horizon на такий and so Warcraft. much to play for our teams. We got over $500,000 on the line and counting, raised directly by all of you, our passionate and amazing fans. 60 баксів, ви що? Yeah, give it up for yourself. Now, of course, the winning team will walk away with a big bag, but
Я не знаю, мені от якось Overwatch, можливо, знаєте, навіть атмосферою не підходить. Вони якісь екстравертні там. Я побоююсь людей-екстравертів. Катаклізм Класік, я думаю, буде. Я думаю, буде Катаклізм Класік. We will be crowning the 2023 Overwatch World Cup champions, and you can catch all the matches and all the action live in Hall B, as well as of course on stream. I'm going to be there. I'm looking forward to seeing some Ти про of you as Overwatch? well. Якщо ти про Overwatch, то я дуже погано стріляю. With a few more things to share on the game side. Так, я інтровертна людина, я максимально не екстраверт. Або просто зашугана, хто його знає. Пандарію? О, я б в Пандарію пограла. Overwatch has another thing happening here at BlizzCon. Earlier this week, we launched a new limited time game mode. Та це Дидос Волкер, я тобі якщо що скажу. And special skins as part of an exciting collaboration with LeSeraFim, one of the biggest K-pop groups in the world. Оце мені підходить. Everyone can jump in game right now to take part, as well as check out their brand new music video for Perfect Night. And in honor of this collaboration, LeSeraFim will take the stage and perform in the arena tomorrow after the community night ends around 6 p.m. якщо Pacific. буде час. Заварюй, тут поки нормально. Working on partnerships like this, or what we did with One Punch Man earlier this year, are incredibly fun. Yes. They provide us, both the dev team and you, the players, a chance to experience some of our favorite universes Я думаю, ЛК and вони artists залишать through the на unique style вічну of класику, Overwatch. так що не And next year we переживайте. have even more of these for you all to geek out about. Sadly, we can't reveal what those are all just yet, but maybe there are some other things coming in 2024 that we could give you a hint about. The Overwatch team has never had such clarity of vision when it comes to the future. From direct feedback, we hear what you love and want us to focus on. So, who wants to see a few of the things we're working on for next year? Може і пограю. We are creating Спокушаєте a мене brand тут new на PvP Overwatch? game mode, Clash. In this new competitive mode, there are 5 points positioned in a row. The center point starts as the first objective, and the teams battle back and forth over the map, pushing into enemy territory or defending their own. Once a team captures all 5 points or reaches the maximum score, they win. В Overwatch придумали БГ. Ладно. Трейлер Пандарії неймовірний, я його обожнюю. And it's one of my personal favorites. They say cherry blossoms are a sign of rebirth and rejuvenation. And in 2024, a rebirth of one of the original Overwatch maps is in order. Within the Clash mode, we are returning to the home of the Shimada clan with the new Hanamura map, Clash-мод, каже, новий мод буде, де треба буде свою територію захищати, а сусідню захоплювати. Overwatch is a highly competitive game, and in early 2024, Ні, я не категорично, я просто кажу за себе. Привіт. With all new Привіт, competitive rewards. And with seasons, one of the team's goals has been to create themes that speak to so many of the cool and awesome things that we all love. Вона дуже гарна. Панди – це топ. Монахи – це класний клас. Witches, and even a mirror universe where heroes become villains and villains become heroes. And of course, Overwatch is nothing without its heroes. Mauga is the 39th hero in Overwatch, and in 2024, we'll be releasing 3 more, and we want to give you a glimpse of 2 of them. 3 герої нових буде. A new damage hero Venture is coming in Season 10, and a support currently codenamed Space Ranger in Season 12. And this is just не стримайся, можеш казати, але м'яко. Everything we have in the works. Join us tomorrow here and online, where we go in depth on all of this in our What's Next panel. It will have more information on Clash, the reworked competitive system,
Оце будуть What's Next панелі. От Warcraft What's Next почнеться о 22:30. Warcraft Classic о на пів на першу. А Overwatch я там не дивилася. А зараз тільки анонси. Мене не вистачить на всіх писати. Ні, WoW буде десь скоро. Десь до 22:30 буде про WoW теж. В доті так, в доті з цим є велика проблема від них. Я не знаю, як відмежовуватися. By the blood of the willing. Я хочу туди! Я хочу на BLIZZCON! Я потім. We took down a 100. Let's go, baby. High breeze, kill the high breeze. Yes, yes. Dude, I am shaking so hard. Про Діабло будемо. Діабло. Діабло, пішов Діабло. Давайте, Діабло мені теж цікаво. Так, я вимкну оце і підписка Твіча у мене вже вимкнута. Донат. Якщо мені прийде донат, я буду дуже вам вдячна, але не почую. Oh my god, that's so pretty. Не пам'ятаю, коли останній чат був настільки активний. Це і справді дуже активно. Діабло. Я, до речі, дуже люблю Діабло. Третю я переграла взагалі все. А четверту трошки пропустила, але дуже люблю. Oh my god, the butcher. На BLIZZCON складно попасти, на BLIZZCON дорого попасти. На BLIZZCON дорого. А базовий білет там $300, і це ж без перельоту, без проживання. Де BLIZZCON проходить? В якому штаті? У Флориді? От чесно, я не пам'ятаю. Дорого, складно, так. А, і віза. Will you fight the darkness? Break the chains and be beautiful. Боже, яка вона розкішна, я її обожнюю. Blessed mother. Я коли її побачила в першому трейлері, я така... You can pet the dogs, by the way. Please welcome the General Manager of Diablo, Rod Ferguson. Фергюсон. Давай, мужик. Я сподіваюся, не Diablo Immortal. Якщо він не пожартує про Diablo Immortal, я... How's everybody doing? Having fun? Ой, я дуже рада, що ви знайшли мій канал. I'm so happy that people at home are here as well. А Шарон, Шара королева. Great reminder of what a fantastic community we have and what an exciting year it's been. Now, you might have missed it, but in there was a clip of a blind gamer, Tylenif, defeating our hardest boss, Ulanzi. Now, we strive to make Diablo as approachable and as accessible as possible, and watching clips like that make me and the team extremely proud. And of course, I love the tattoos. You know, I still can't believe over 1,000 people got permanent Diablo tattoos at our Hell's Inc. events, including me. And so, you know, Necromain for life! Некромант? Ти за некроманта? So, you know, we talked a lot about the last BlizzCon 4 years ago, and back then, you know, the Diablo community was hungry for even more experiences in that dark, gothic place caught between the high heavens and the burning hells, a little place we call Sanctuary. And in that time, I've been very fortunate to work with some of the best developers in the industry, people who love Diablo as much as the rest of us. And it was their passion and dedication to this Модератори, будь universe ласка, that посунь released a собаку, great вона new храпе, я Diablo не game чую every year for the розробника. last 3 years. Diablo 2 Resurrected brought the return of the classic that helped define the genre. Remastered. I love Diablo 2. Діабло, So it was друга. remastered for a new generation Ремастер now був for PC крутий. and console. Ремастер був гарний And дуже. Diablo Immortal brought Sanctuary to mobile for the first time, На вигляд. bringing millions of new players into our Вони universe. красиво його зробили. Собака СМРниця, та ще й In яка. fact, you might not know this, but 60% of Diablo Immortal players have never played a Diablo game before.
So we really welcome them to our universe. And then, of course, Забудьте, не there's згадуйте Diablo це. 4. Now, Це it was that kind of excitement that made it the biggest launch in Blizzard's history. And it means so much to the team to see how you've embraced it. You know, we've played over 1.5 billion hours together so far, and it's your love for the game that drives us. Thanks to you, we've made a lot of changes over the last 5 months. In fact, our patch notes for Season of Blood, our second season, were over 14,000 words long. Because that is how much our community has influenced. Показуй, що у and will тебе вже continue є. to influence the evolution of Sanctuary. Я так люблю, як вони розповідають, як вони в захваті працювати, як все класно. Now is the perfect time to pick your class, build your character, join Phil Spencer, and see what the hell it's all about. And with that, I'd like to introduce Diablo 4's 2 production directors. They help lead the DLC, я team думаю, who are building DLC everything для we do Diablo today 4 зараз and покажуть. everything moving forward. З Please Мефісто. welcome Tiffany Watt and Chris Wilson. В тебе звук чомусь кращий. Це аплодисменти нашому модератору, він у мене умнічка. Thanks, Rod. Він дуже старався. The last time I was on Рамблу stage, ще не було, I was Сімма, не helping to переживай. announce Diablo 4. To be here today with all of you is so awesome. Модератор не існує. Він кричав, коли сказали про StarCraft. But first, let's highlight some of the player feedback that's in Season of Blood today. So many of you have told us that you wanted more in-game activities. So we've given you a couple this season. One now, and another coming early next month. So live now is our new boss ladder. This is a series of additional boss fights from level 55 to 100. That will also see the return of our kind of gross but farmable and rewarding friend Duriel, who you can go after for uber uniques that everybody's been searching for. And with those new bosses dropping both uniques and uber uniques at a much higher rate, and even dropping some special cosmetics, you're going to want to make your way to level 100 so you can fight them all. So in the Season of Blood, we've rebalanced the end game, letting you get to level 100 about 40% faster. Модератор каже, що воно так і називають його ледер, щоб я не позорилася. Я кажу, що драбина, буде драбина тепер. Як і Луна існує, але ніхто не бачив. Я згодна на таке. So we've also changed how item power works. We've raised the power cap, and it's now more closely tied to the level of monster you defeat to get it. The more challenging the fight, the better the loot. There's still lots of work to be done with reworking itemization. In fact, it's one of our highest priorities. Елоратор і елунатор. Вибачте, звучить як трошки якийсь девайс. So please keep that Я не feedback буду про coming. це казати. Now let's talk about Не на quality of цьому life. стрімі. Here's a few improvements that came directly from you. All of your renown awards now carry over season to season and from the Eternal Realm. Additional character slots. We added 2 this season, so you can create even more characters Розклад and try BLIZZCON different якось не builds. сходиться. Забийте A на targeting той dummy has розклад. been added to Kyovashad as you can test, so you can test those builds before you run into the butcher. Searching and filtering your stash is now possible, and your stash is now available in every town in Sanctuary. Це добре. World bosses appear almost twice as often, so you can die almost twice as often. And we've also freed up some inventory space by making gems a crafting material to make even more room for those uber uniques. Those are just a few of the new additions already in the game, but we're not done with Season of Blood World yet. of StarCraft. Ми хочемо World of StarCraft. Я буду в це грати. Class-specific rings that will let you relive some of the fun from Season of the Malignant. That's right, Necromancers. Once again, corpses will automatically do your bidding just by being in your presence. Котрий Diablo Immortal показував. Я думаю, його звільнили. Я думаю, його більше нема з нами. It's just another way to give you even more control over making just the right build for the challenge at hand. Also on December 5th, as promised, we'll have another exciting new in-game activity, a 6-week event called Abattoir of Zir.
It's a highly replayable pinnacle experience Грає designed for Immortal. players who have reached level 100, Ну, у slain нього ж є Uber телефон. and mastered all of the other challenges that Season of Blood has to offer. Those who survive Там will великий скандал attain a був. paragon glyph constructed of the Пропустила. Vampire Lord's very own blood. But beware, Abattoir of Zir starts difficult and only gets harder. And of course, as we near the end of Season of Blood, it'll be holiday Warcraft time. Rumble. До Not до only чого here, ти but in дійшов? Sanctuary as well. Не так вже й Our нудно. first ever holiday event, Покажіть Midwinter мені Blight, синематик starts on December Діабло. 12th. Я хочу подивитися, я люблю синематики Діабло. Вони неймовірні For просто. 3 weeks, we're going to transform the Fractured Peaks into a winter terror Не land, скидайтеся, мені and it'll bring a whole new meaning to the word sleigh Боже. ride. Sleigh Ride? And be sure to keep your eyes peeled for a mysterious red-cloaked terror. Nothing is as terrifying as Chris's puns, but I will be sure to check out Midwinter Blight. From there, we are on to Season 3. We can't go into too much detail now, but with the endgame being so important, let's talk about leaderboards. We're creating a whole new type of weekly challenge dungeon called the Gauntlet, where the heroes of Sanctuary can compete for their class ranking Так, вони так нервують, мені це теж clan, смішно. or anyone in Хоча the я б, world. напевно, так Watch out, трусилася б ще Mikey більше. Barra. Я, і I am сама, я coming for прямо you. зараз нервую, а ви кажете. At the end of each week, the heroes with the highest rank will be added to the seasonal Hall of Ancients, where their name Інтро. and Так, він build will live on. красивий. Він, звісно, так. So, that's Я його a quick досі look at використовую where в we відео у are себе. today. And while the live game is our #1 priority right now, we have a separate Diablo 4 team that's been working hard on our next chapter. So how Так, about a так, little синематики teaser? Блізів – це шедеври. It's super early, but as we look to expand on the story we started in Diablo 4, we're going to take you somewhere Так, це теж even вірно. darker, Вони where живі hatred's і influence вони, continues to якби, consume реально в захваті від того, що вони презентують. Це добре. Так, дивимось. We have each played a part in what has happened here. You abdicated your choice to this child. And with every step she takes, I grow stronger. Це де? There will be no salvation in the light. Іллідан? Ні. Ух ти. Щось красиве. Це і все? Vessel of Hatred Це is Diablo 4's знову кричав first модератор. expansion. Кураст, він сказав слово кураст. Я ж кажу, Its на жаль, campaign will пропустила. continue the dark tale that began in Diablo 4 as we learn the fate of the prime evil Mephisto Модератор and існує, his я тобі demonic plans for клянуся. Sanctuary. О, Мефісто. To do that, we'll be visiting a region new to Diablo 4 and a fan favorite from Diablo 2. Теж The про lush Легіон jungles подумала. known Ну, to outsiders as кольори Corajon, but і known by the locals as голос. Nahantu. With this new story set in a mysterious new region comes new ways to play, Так, new голос evils to чисто, ви не vanquish, готові. and of course, a completely new class never seen before in the Diablo universe. Так. Так. А ну показуйте. Кого? Який клас? Новий клас. Vessel of Ніколи не Hatred бачений. releases late next year, and we cannot wait to share more about it this summer. Now, before we leave, we want you to know that it's your Вони passion сказали, that що drives просто us. влітку Your feedback покажуть. will continue to help us evolve and improve the Diablo 4 experience for years to come. We couldn't be more excited about our future, and we hope that you are too. Our team has put in a lot of hard work, and we love seeing your love for this game. So please join us tomorrow. We have a special Diablo 4 Давайте, campfire Warcraft. panel where Давай, we'll ми be sharing зрозуміли. more details about the expansion, deeper dive on some of the upcoming game changes, and we'll also have a special Q&A session to close it out. So Показуйте. enjoy the rest of the show. Thank you, and we'll see you in Sanctuary. Давайте, давайте, давайте. Вов, Вов, Вов. 23:30 Вов. Так. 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 Ось він. Ось рідненький. Ми прийшли сюди. Давайте, ми готові.
Я готова, я готова. Go buy World of Warcraft, install it on your computer, and join the online sensation before we all murder you. All right. Welcome to the world of Warcraft. Боже. I'm William Shatner, and I'm a shaman. I'm Mr. T, and this is my night elf mohawk. Я просто пам'ятаю цю серію на пам'ять, і це щось. Я теж... Лірой. Знаєте, у мене так обличчя міняється, коли я бачу Рамбл. Такий типу. О, це була крута промо-кампанія, до речі. Ой, боже, боже. Я нервую, у мене серце калатає. For the Alliance! Я посиджу. For Azeroth! Ready to work. Please welcome the General Manager of Warcraft, John Haidt. Давай, Джон. О, я люблю цю музику з польотів на драконах, вона класна. Молодці, що вставили. Ну так, я теж очікувала Медсена, якщо чесно. Thank you. Ніхто не хлопає, тому що такі, де Медсен? Anybody here for Warcraft today? Yeah! Воїтелька не проти Орди, воїтелька просто за Альянс. Big shout out to the Warcraft teams. They are so happy to be here today. We have so much cool stuff to show you. So, думаєш, give it up спочатку Рамбл? for my Warcraft Можливо. teams. Ой, я вимкну. Чому не пройшло? Ладно. Can you believe that almost 30 years ago, a dispute between orcs and humans led to one of the longest-running fantasy adventures in video game history? Орки проти людей. Ну я ж сподіваюся, ви не видалите це зовсім. Так. Азерот це дім. Азерот це правда дім. Вибачте. Raising new це правда. heroes to take on the raids and А у мене battlegrounds тривога of this повітряна. timeless adventure. Вчора шахіди літали, жесть була. It's those Сподіваюся, shared сьогодні stories буде of тихо. Azeroth, both in-game and out, that make up this universe. Так. Today is a great day for Warcraft. Не... Так, я з Харкова. Я в This is the Харкові. beginning of a bold new chapter that will take us through the next 3 decades and beyond. Oh yeah. With a variety of games to entertain you, we welcome everyone to find your community. Next three... Він сказав про наступні 3 десятиліття. Він... For the Alliance! Just practice. We're going to give you a chance to do it a little louder. Я на Салтівці живу, мені вже нічого не страшно. Харків. Throughout the Будь taverns ласка, of українською Azeroth, тільки. tall tales of adventure are retold through Та the що whimsical таке? and Воно clever вимкнено, у мене cardplay немає тут of зараз. Hearthstone. Yeah. Як воно I мене like to мислить? imagine humans and orcs getting together, showing off their collections, and boasting of their deeds. But in the basements of those same taverns, they're playing a new game. Хардстоун спочатку почне. Warcraft Rumble. Yeah. Про Рамбл. Ну, звісно, вони почнуть про Рамбл. Ще й мені вибігти на секунду, поки вони про Рамбл. Which puts the battlefields and Ми забули dungeons про of Хардстоун, Azeroth вообще in the забули palm of your причому. hand. And finally, World of Warcraft. Так, будь ласка. Будь ласка. WoW immerses us into Azeroth, where we are the champions, fighting alongside each other in shared adventure. Almost 20 years ago,
Так, while Вейл, так і буде. revolutionize online communities and reimagine the Це новий enduring потік людей. entertainment Ну, можливо. of massively multiplayer gaming. The very first BlizzCon was introduced our first expansion. So it's only fitting that we're here today to lay the foundation for WoW's future. Yeah. Так. Я нервую. Azeroth is a home we can always escape to. A home that is always waiting for us. Так, це Together, правда. we build this universe. Our teams craft the worlds and the adventures, but it is all of you who bring it to life. В якій школі я навчалась? You are the heartbeat of the 173-й brand new ліцей. adventures that are about to unfold. From all of us on the Warcraft teams here at Blizzard Entertainment, thank you. Зараз вийде Please welcome from Hearthstone, lead designer Cora Georgiou. Хардстоун. Котики, я на секунду, поки будуть розповідати про Хардстоун, я на секунду відійду, добре? Я зараз повернуся. Well, I have a pretty good view from up here. It's really nice to see you all. We are thrilled to soon be celebrating Hearthstone's 10th anniversary. I know, I'm getting old. It's a decade of telling tales around Azeroth with all of you. Whether you aspire to climb the ladder to legend, enjoy brawling with friends in the battlegrounds, or maybe you've just listened to the 10-hour version of the Saviors of Uldum theme song. Thank you all for being a part of our bustling tavern. We invite players both old and new to join us for our 10th anniversary next March. But Я на we місці. have so much to Я enjoy нічого не before пропустила, я then. все чула. So let's talk about what's happening right now in Hearthstone and in Battlegrounds. То все розігрів. Так, це правда, все розігрів перед Варкрафтом. Будемо чесними. Hearthstone's upcoming expansion, Showdown in the Badlands, which Щось, takes place in Azeroth's Wild West. Wild West, я тільки хотіла сказати. Дикий Захід. Дикий Захід. Нова експансія, Дикий Захід. Боже. And a lone ranger. Though they may not know it now, together Фон, а хто російською спілкується? Будь ласка, українською. В чаті українською. Під кінець, ну звісно. In the beginning, I was all alone, trying my best to do some good out there. But it didn't take long to realize that, with the right friends, everything would change. Step О! aside. Блін, мені таке подобається. Я насправді люблю Хардстоун. Я хоч в нього і не граю. О боже, механогномчик. They knew the townsfolk were up to something sinister. Let's move. Будь ласка. And it was like a powder keg, waiting to explode. В чаті. We did it. No. Oh, nuts. As it turned out, I had the right backup waiting for me. Just when I Вітання, needed it. Володимире. Let's do this. You got it, partner. I didn't intentionally pursue leadership. I'm gonna punch ya! Дякую за фоллоу. Я почула, що фоллоу, у нас його не видно, але я знаю, що він є. Ну, напевно, хто грає, це щось означає. Нові карти, ну, в плані мапи.
Ну, виглядає прикольно, виглядає завжди прикольно. Почекайте, ну, фонд, ви ж приймали правила чату. Здається, модератор повинен був їх зробити. They'll work together to save the Badlands from the Bloodrock Town's nefarious mining operation. Хто хоче писати в чаті російською, може піти до російських блогерів. Дивитися там. Нема правил чату. Будуть. We'll talk more about him at the What's Next panel Будуть, я later клянуся, today, будуть, where вибачте. we'll also be revealing a motherload of exciting new cards. You can get Нові your hands on карти. them and more when Showdown in the Badlands releases on November 14th. Угу. Ну, листопад, 14 листопада. Now, 6 правило в I know Дискорді. you may be thinking, Я за номером не пам'ятаю, але я навіть that's a гляну, lot of new поки у нас є cards, час. on top of 5 sets that are already in the standard rotation. Моє And 6 if правило you're в a new Дискорді player це... or you're coming back after a break, that can be a Так, little overwhelming. це весело. So we have been hard at work to make it easier than ever to join us. We're excited На to рітейлі з announce українізацією дуже добре. catch-up Я packs. скоро такий BLIZZCON влаштую, анонсувати, These що у are нас там буде. game-changing for getting your collection caught up. Кетчап пакс. See what we did there? Я Instead of the сподіваюся, typical це 5 буде не... cards you'd find in a regular Hearthstone card pack, you can get up to 50 cards from a П'ят- single Ого. catch-up pack. 50 карт з одного кетчап-паку. Щоб це не значило. The Вибачте, cards я... you receive will all be from within the last 2 years, ready to play and constructed. Банброути, ця презентація All чисто... of our players are going to get catch-up packs to open once you log in, and for all of you here at BlizzCon in Я дуже person, рада, or those of you що at вам home всім who подобається. purchased either Привіт, BlizzCon вітаю, вітаю. collection, we're also gifting you a few more packs. По крикам залу можеш зрозуміти, що це. Ну, я здогадуюся. Так. Я хочу For Warcraft anyone who's українською. been Ми away for a зробимо. while, Ми all не of these чекаємо на packs блізів, can ми add робимо up самі. to hundreds of cards. We'll also be adding quite a few of them into pre-purchase bundles for Showdown in the Badlands. We hope to see all of you getting some На Unreal amazing Engine. cards and filling in or beginning your Hearthstone Так, collection у on Вові November трошки застаріла 14th. Графіка, це, звісно, так. Але вона має свій стиль. Все ж таки, вона має свій All стиль. right. I feel like we might have some Battlegrounds fans out here. Ну, я не пам'ятаю точно. Yeah. So you might remember then that the last time we were all together at BlizzCon, Скасування. we Ні, unveiled скасування точно не буде, а Battlegrounds. от українська в Батлнеті What started as an це, experiment звісно, became мрія. a huge part of the game. На and всі a скіли fun перекладені, way ми to play працюємо in the над цим, tavern. клянуся. But playing together is what Лайкайте стрім. inspired Так, the якщо new полайкаєте mode стрім, там we're реакції debuting here today. в Твічі і лайки в Ютубі. Queuing up as a Буду party дуже for a рада. lobby is Дякую great, за фоллоу. But ultimately, you play against each other. What if you could actually play teamed up alongside Так, each ну other? потолка це, звісно, так. Sounds fun, doesn't it? We're pleased to announce a truly cooperative way to play. Battlegrounds duos. Вони БГ вирішили додати всюди. В Overwatch БГ, With a shared health в pool, Hearthstone team combat, БГ. and sending cards back and forth between teammates. Now you can fight with your friends instead of against them. We were inspired by the Battleground community's creativity, finding ways to team up and help each other achieve top 4. Воно там So давно, now та we're я setting знаю, an я official жартую. table for you and your partner to take the crown together. For those of you here in person, grab Ні, a по Вовці friend ще or не make a new пропустили. one, because you can try Battlegrounds duos here В at середньому гравці BlizzCon немає right друзів. now at the Hearthstone demo area. Ну, трохи є таке. А якщо навіть мають, то грають самі. We're planning to launch this new way to play for everyone early next year, and you can learn more later today and see the new heroes and minions that make teamwork so fun in Battlegrounds. Альтарак в Хардстоун 40 на 40.
It makes the dream work. We love teamwork. Нікому не If you're потрібно tuning всі in at такі home, вау. please make sure to join us at the What's Це Next правда. panel. Ні, And ну if you're here чого, with us є at люди, які BLIZZCON, люблять you can also Hearthstone. join me and other members of the Hearthstone team in the tavern. For you worthy opponents out there, come duel a dev and challenge the Hearthstone Ні, team. ще не пропустили. Вов буде далі. Or Буквально if you wanna catch up от-от. after 4 years away. Зараз ще буде про Rumble, Pull up a а chair by the потім hearth. про Вов. We'll see you in the tavern. Дякую, Володимире, дякую. На партах грати. Ой, давайте я вимкну. А, це Rumble. Ну. Виглядає, звісно, так, наче для 6-річних дітей робили. Я б спробую пограти. Це Rumble DRAGONFLIGHT? Чи це Rumble Катаклізм? Що відбувається? Це Оніксія? Це Оніксія. Це рейд Оніксії. О, матінка Джайна прийшла. Це Мел, коли бачить Джайну. Це тільки що була Мел, коли бачить Джайну. Лише 40-річні, яким впарюють дитячий контент. Так, це відчувається так на Рамблі. Вони навіть не спілкуються. Тут навіть нема тексту. Жодного тексту не було. Вони тільки видають звуки якісь. Please Добре. welcome from Warcraft Добре. Rumble, executive producer Vic Sarath. Якого? Я можу забанити кого завгодно. Передам модератору ноутбуку, він забанить. Виглядає непогано, до речі, правда. Правда непогано. Мульт про Лероя Дженкінса. Я би дивилась. The team and I announced we were working on a brand new Warcraft game. A way to bring Warcraft with you wherever you are and wherever you go. And as you just saw, we've had a ton of fun and poured a lot of love into making this game. Зацікавити дітей світом Вов. Ну, правда, це так. Це гарна ідея. A dynamic PvP mode and so much more. It's a game filled with familiar faces. You'll mix and match miniature Чувака випустили, знаєте, він такий, бляха, мені потрібно розхвалити і розписати Rumble. Тобто там не сидять діти, на яких Rumble таргетується. Там сидять купа дорослих людей, у кого є від $300 на хоча б один квиток. І такі, окей, чувак. By combining leaders, troops, and spells from 5 families, Забань всіх росіян на Ютубі. Ох, якщо б можна було. Я була б за. beasts, undead, and my personal favorite, BlackRock. 60 баксів, мені You'll 32 battle your роки. way Ну through от. maps inspired by some very familiar locations. You'll fight Чого to ж так control принижуєте Rumble? resources, capture towers, Ну я and спробую в нього eventually пограти, defeat the але boss or player at the схожий other на end. Джорджа Клуні. Ну, на Speaking of мінімалках. bosses, each one has their own unique mechanics. So you'll have to adapt your strategies to the threats you'll face as you battle through the campaign and beyond. Our goal was to give you everything you love about Warcraft, reimagined with the Дивіться, big якщо я зроблю dose отак от, of what our team це calls будуть або роги, joyful або chaos. корона. У мене над головою. When we set out to make this game, we wanted to offer a variety of challenges. Де Вов? no Зараз matter буде. how you Наступний choose to буде play it. Вов. Whether it's for 5 Гайди minutes на at a Рамбл, time та боже or hours збав, on ви end. що? And Я that was навіть на something we Вов гайди не especially роблю. focused on during the beta, to make sure you have something Тільки fun to Прістес do Мунсейбера зробила. every time you open up the game. Якщо ви ще And for those то of you стрім that для played the дорослих. beta and gave us your feedback, Ну я ж одягнута. thank you so much.
It's because of your збільшиться support аудиторія. and the hard work of our team that we feel we got Не something знаю. really, really special on our hands. Now, let's формі take a look місяця. at the result. Показуй. Я взагалі просто жанр цього Tower Defense. Теж що. Але... Який рекорд? 140 у мене був. Рекорд глядачів. На твічі. 170. Клас. Я дуже рада. Дякую тим, хто дивиться. Тематичним косплеєм був на Геловін. Дякую за фоллоу. Так, повертаю чат. Я нічого не зрозуміла, що воно було, але напевно. Дякую, дякую за фоллоуи. Ну я спробую, ладно, я пограюся. Клацалка для метро, я з тобою повністю згодна. Виглядає так. 177, дякую. 7. Available today. Так, уже можна. Може сьогодні буде 200? Може. Будемо сподіватися. Воно мобільне, так, це ж мобілка. Let's bring down the Wi-Fi together. You know I'm kidding, right? Please don't bring down the Wi-Fi. I'm in a lot of trouble once I get off here. Дякую за фоллоу. Рекорд переглядів у мене, здається, 140 був. 141 чи 146, десь отак був. На MacBook, на iPad? Прикольно. А на комп же теж повинно бути. Битва петів? Треба було мобілку по битві петів робити. Я думаю, Вов вийде презентувати Медсен. Я думаю, Вов вийде презентувати Медсен. Тільки на Mac на Windows немає? Я думаю, буде. Я думаю, зроблять. And when you're in the mood for a solo dungeon, we've got you covered there as well. Dungeons in Warcraft Rumble are intense. А модератор вважає, що Хазікостас буде. А я думаю, що Медсена Ти уявляєш, як зал взірветься, якщо буде Медсен? Or jump into PvP and duke it out with other players on maps inspired by some of the most legendary maps and battlegrounds found in World of Warcraft. Хазік наше все. You can even join a guild. Ні, ну він теж молодець, ну але Медсен це, вибачте, зовсім легенда. Хазікостас вийде запросити Медсена. Удвох. Вийдуть удвох, порвуть усіх. Дякую за фоллоуи. Дякую. And that also starts по грі, right now. Фільм або класік? Можливо. Season 1 of Warcraft Rumble is live. Season 1? У них теж будуть сезони. Медсен це є Warcraft, я згодна з цим. 182, дякую! Я тримаю руку на мишці, щоб вимкнути чат, щоб... коли почнеться про Warcraft. Рейди? Рейди у Рамблі? Це ж мобілка. Після Медсена треба знов за Орду грати. Чому? Now, BLIZZCON, before I go, I just wanted to let you know, the team and I, many of whom are here in Anaheim with us right now, we love playing strategy games. And we set out to make Звуки фоллова не виключаються. Це в твічі, воно, вибачте. Модератор, можеш виключити звуки фоллоу? Я віддаю тобі ноутбук. Дякую всім за фоллови. Віддаю.
No matter Виключай how you звуки like to холу. play, there's something for everyone to love in Warcraft Rumble. Включити... А, до речі, Thank ми you so можемо much, включити BlizzCon. субтитри. Enjoy the chaos, and we'll see you in game. Не можемо включити субтитри? Так, будь ласка, все. Executive producer, World of Warcraft, Holly Longdale. Отак? Ну ладно. Wow. What's up, BlizzCon? Ага. А у мене не відстає? So excited to see you all Так, here. This ладно. is fantastic. Well, I believe we've been playing World of Warcraft for almost Вибачте, я 20 просто years. намагаюся, щоб... Не ми це, на як це? Де не той, не інший. Я думаю, вона поболтає і зараз покличе когось нормального. And we raced home to install those WoW discs one by one. Модератор сказав, що вона взагалі займається класіком, так що почнуть класік. А вона нам трактирів презентувала? Я не пам'ятаю вже. And of course, so many others. And together we've jumped through the portal into Outland. We sailed off into Northrend. And we watched Sargeras З руки stab читає. the Та world ні, with нормально. that sword. Про меч згадали? Вона згадала про меч. Це буде кратер Унгору, це буде дерево висаджене в кратер Унгору. Particularly in the past year. Вангуйте. The entire team across both modern and classic have embraced their communities. We are truly listening to your voices and taking action. Що за прикид в неї? Та якась My курточка. friends at BlizzCon, now is the perfect time to prepare to close chapters. Про меч в Сірітусі, ну Open new так про цей же ж меч, and звісно. double down on why we all fell in love with World of Warcraft in the first place. Давай, жінко. Привіт. With that in mind, let's get to it. As many of you know, WoW Classic was born out of the community's passion. Ну це про вов-класіку вона розповідає. Мене ж заболіла голова трошки, я хвилююся. Вона залого ордена. Хардкор. Так, це було щось. So, in hardcore, you only get one life. Коли Кельталас оновлять, ніколи. За те, що ви спалили Тельдрасіл, не буде вам нового Кельталасу. But you go again. Трішки голосніше трансляцію. We've loved watching you take on the challenge or Я буду die тихіше trying. розповідати. And because the hardcore community has asked, the team is planning to add a new way to play hardcore early next year. Новий спосіб грати у And хардкор. last month in Wrath Classic, we released the Fall of the Lich King patch. Так, це ми знаємо. Вже в мене щоки загоріли, запалали просто. Earlier this year, we looked at your feedback to think about Ми ж вам where оновили are we Тельдрасіл? gonna go Ще next. ні. Ще ми чекаємо, так що ми перші, за вами We далі. read through a lot. And I Валерія, mean спокійно. a Валерія, вже lot не of можу. your Все, feedback паніка. on social media forums, and we sent out surveys to our players. And here at BlizzCon, we're happy to announce Cataclysm is coming. Катаклізм класика! Класика катаклізм. It's coming with hashtag changes based on your feedback, just like you'd expect from Classic. So now, let's jump into the Wayback Machine and get a reminder of all things Cataclysm. Катаклізм. Давайте я приберу. Катаклізм. Ох. Вау. There is no hope, no future. All life is Альянс завжди в таверні.
закрив. Ну, виглядає класно. Ох, боже, Воргени, Гілнес. О, тільки нещодавно тут була. Оновіть нам Гілнес! Ми вимагаємо. Neltharion, it is time to end this. Everyone succumbs in the end. Deathwing has sundered this world so that its true lords may return. Ну, не тільки в цьому прикол класика, я думаю. You dare trespass into my domain? Die! Прикол класики в тому, щоб знову в актуалі пережити ті події. Це ж те, що зараз всі локації, це ж не те. Гілнес як нове місто Альянсу. Я за. Це що, бандікути? Правда. Так, у мене багато матеріалу для нових роликів. Я так рада. Мені це все знадобиться. О, нарешті показують. Сильно показують. Штормовий. Розбитий. Клас. Мені подобається. Чуток до 200? До 200? Я буду дуже рада. Катаклізм не подобається? Не знаю, а я от хочу в нього пограти. Це прикольно. Матеріали для роликів. Просто мені багато робити ще. Перша половина наступного року? Ніфіга собі. Over the past 4 years of Classic, we've watched you master the vanilla Повертаю вам experience. чай. And we've loved Чай, it. чат. So much, in fact, that we thought we'd add some unique flavor with a seasonal note and a dash of discovery. Season of Discovery is vanilla WoW with a Vanilla spicy Season of twist. Discovery. You're going to discover new secrets as you scour the world and find class-altering abilities. Have you ever wondered what it might be like to be a tanking warlock? Ніфіга собі. Take on the role of a mage healer? Маг-хілер, танк, варлок. You can. Ніфіга собі. The season is going to launch with an initial level cap of 25. And when you hit that max level, you'll be met with the brand new level 25 endgame. 25-левельний ендгейм. 10-player Black Fathom Deeps raid with new and reimagined bosses, mechanics, and of course, rewards. Нові боси. Механіки — це боси. The level cap a bit, you'll find even more endgame content, and so it will go. If you're here at BlizzCon, you can play the Black Fathom Deeps raid in the Warcraft Hall. Я пропустила. Що вони заукали? So, if you love Classic or just a little intrigued about what exactly a Warlock tank can do, go check it out. For all of you watching online, don't це worry. цікаво. You won't have to wait long to play. Because we want you to discover all of the secrets together, there will be no public testing. WoW Classic Season of Discovery launches in a few short weeks on November 30th. 30 листопада Season of Discovery
30 листопада? Ніфіга собі. Варлок танк, мах хілер і нові. Ну вона просто хвилюється. Ну чого ви з її сміху? У неї такий нервовий зараз сміх. Не лякай мене, жінко. Our team remains committed to giving you meaningful game updates about every 8 weeks with more content sprinkled in between. We Так, really want ми помітили. Azeroth to feel alive and the home you want to come back to no matter how you play. Our next major update, Guardians of the Dream, is going live in just 5 days. Так, через 5 днів, до речі. Я дуже чекаю вже. Shout out to my elves. It is finally our time. Так, ельфи! Час ельфів! 1 week later, Season 3 will start with the last raid of the expansion, Amirdrasil, the Dream's Hope. Останній рейд. Вона There we will сказала have our final останній. showdown with Farak and defend our new world tree. But fear not, that's not the end of our time in the Dragon Isles. There's a lot more to come in Dragonflight that will serve as both the epilogue of this story and the bridge to our next one. Давай. Like I said earlier, we are evolving. We are changing our approach to this big, beautiful game and how we look ahead to new chapters. BlizzCon, it's time for a new adventure. One that has grown from the very seeds of what captured our hearts when we first set foot in Azeroth. Так. For veteran players, the last 20 years Модератори, вимкни, будь ласка. Привіт, радий бачити. Гарного стріму, поцілував всіх в лобик. Дякую за донат. Дуже дякую. Модератор, зроби, щоб їх не було. Дуже дякую. than someone who carved the path in the first place. Everyone, please welcome my friend. Успіхів у розвитку каналу. Дякую величезно за донати, народ. Будь ласка, не донатьте зараз. Дякую величезне, але тут Кріс Метсон вийшов. Дякую, я дуже дякую вам за підтримку каналу. Holy smokes! Horde, where you at? Alliance! BlizzCon as one! Нарешті! Я казала, що вийде Метсен. Я казала, що буде Метсен презентувати актуальний WoW. Я казала. Давай. Отак реагувати повинен зал, коли хтось виходить. Оце так. Shadowlands був... Кріс, без тебе ледь-ледь впорались. It has reminded me of a few things. One, I love Warcraft. Number two, 25? you know what? О, 205. Дякую. Missed this work. Так. Кріс, ми теж скучили за тобою на цій посаді. Бека Класік? Я потім розкажу. As Holly said a bit ago, next year is the 20th anniversary of World of Warcraft. I can't even believe it. Whatever. How many of y'all have been playing from the beginning? Beginning? I love you, Christmas. So given that... Мел, я щас теж бахну. What was that? Doesn't matter. Ти серйозно? We started thinking, so what next? Right? Що далі? What expansion hook? What single storyline could possibly match such a historic occasion?
We started thinking about, well, I did, the good old days, right? And some of those early mythic ideas that kind of established the background of Warcraft. Started thinking about even some of the newer ideas that have played out more recently, but still in a way feel a little unresolved. And in the mix of all that stuff, in the mix of all those ideas, particular things like, what the hell has Magni actually been babbling about all these years? Магні, Боже. Was the thing that he came to warn us about in Battle for Azeroth, did it actually play out? Or is there potentially something darker still looming on the horizon? I don't know. Старі боги. Старі боги. Will there eventually be Старі боги! an apocalyptic confrontation between the forces of the light and the void? Talk to me, BlizzCon. I'll tell you what, for nothing, my pally Maine, I'm all in on that kind of thing if it happens. Оця людина представляє гру, за яку він живе. And really the big question for all the marbles. Ох, What have кляті the титани. Titans actually been doing since the dawn of civilization? What is the real purpose of all of their cute little installations slammed into the side of the planet? Do we know everything we need to know about their real intentions for our world? Just saying. BlizzCon. All of these hooks and 100 more. 68, carry the 2. A bunch more. All cooking in the pot. Так, вибачте. Started to reveal a storyline. Давай. Something epic. Модератори, How пропустиш? epic? Real epic. Йому набрали по телефону. A storyline that in almost every way feels like the culmination of the first 20 years of our storytelling. Кріс, от він захоплює. Provided we do our jobs, we do the thing Давай, мужик, я в тебе вірю. that will vector us Показуй into вже, the я не next можу. 20 years of adventure. Наступні 20 років? Чого вони постійно говорять про наступні 20 років? BlizzCon. Are you with me, Blizz? Руки трусяться. Трусяться, я вам клянуся. We call this storyline the World Soul Saga. World Soul Saga? The World Soul Saga is so epic, as we covered. It cannot be contained within any single expansion. It is built to play out over multiple expansions over the next few years. Що? Це нова ера, це реально нова ера. Having said that, we are working on multiple ways to deliver this adventure to you a little faster than you're used to. We're not going to get into it at this BlizzCon. Не лякай мене. But keep your ears peeled. I assure you, we are moving with purpose. And the last thing we really want is for y'all to have your grandkids controlling your mouse and your keyboard trying to wrap this thing up. So, it's Боже. Кріс, кажи. Розказуй. Also, given the scale of this monster, we have decided to change it up today. Here we go. Dun, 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 dun. Та ми вже все. Instead of just debuting your next expansion all on its lonesome, we have decided to give you a glimpse at your next 3 expansion sets.
Чо? Що? 3 експансії наступних покажуть. Я казала, що це буде легендарний BLIZZCON. My friends, I'm going to warn you, there may be mild spoilers ahead. Ну, якось Actually, I'm just переживемо. kidding. They ain't mild. Buckle up. Are you ready, BLIZZCON? Ми реді, ми тут всі вже просто. Ми вже не можемо. The first part of the World Soul Saga and your 10th expansion is called World of Warcraft, The War Within. Таких зливів не було. In this chapter, you will be descending into the heart of Azeroth itself. Серце Азероту? Exploring new subterranean kingdoms and engaging with ancient cultures like the Earthen Нові and the terrifying земляники. Nerubians of Наруби. Ashtahet. Так, це Авалорен. Оце буде Авалорен. But as the forces of darkness close in around our precious world soul, that's you, will be called to do what you always do, which is dispense indiscriminate justice upon all those who got it coming. Так. Talk to me, BLIZZCON! Кажи! Ми з тобою, Крісе! Я так раділа, коли ти ту новину прочитала. Давай! The second part of the World Soul Saga is called World of Warcraft Midnight. Все, це буде порожнеча. Це порожнеча. In this chapter, you will be returning, ready, to the old world, Старий світ. to the fabled lands of Quel'Thalas. Кельталас! Кельталас оновлюють! There, Кельталас the оновлюють! forces of the Void have invaded Azeroth, intent on snuffing out the light of the Sunwell and plunging the world into darkness and fear. You will not only help reunify the scattered elven tribes of Azeroth, but you will make your stand with the forces of the light and banish the shadow forever. Назавжди. Ми назавжди переможемо цей. Так, це 3 експансії. Це сага 3 експансії. It is Azeroth. Things may not go to plan. Ой, Things may це just правда. spiral wildly out of control, leading us to the third part of the World Soul Saga. Кажи. World of Warcraft, the last Titan. Останній титан. Це Азерот. Боже, вони... In this chapter, you Це will не again кінець be Варкрафту. returning to the old world. This time, to the wintry lands of Northrend. Нортленд. Нас повертають старі землі Азероту. You will bear witness to the return of the Titans to Azeroth. Так, повернення титанів на Азерот. And there, you will uncover a vast conspiracy. One that stretches throughout the history of the world. One that will challenge everything you think you know about the Titans, their intentions, and the true nature of Я вже розібралася з цим, не переживай. In time, my friend, in time. And it's called Silithus. There you go. Оце ти вчасно зайшла? Це ти вчасно зайшла. My hope, Пані прокрастинація, our вітаю. dear hope, Меч, is that який you can меч? see when it comes to WoW storytelling, we ain't screwing around. Так. Бувало. We are playing for all the marbles. We are working to establish a thundering heartbeat for this franchise. Now. 212. Люди не витримують. Люди просто не витримують.
hearken to me. Давай, Always кажи. wanted to say that. Thank you. Кріс, не Whether you витримуємо. are a current player, and I'm going to bet that most of you are, Модератори, наливай or сок. maybe you jumped off Мені the сік. WoW train a few expansions ago. Now is the time to come home. Так. Час повертатися Now is the додому. time to pull on your boots, pick up your broadsword or your favorite glowy staff, Ми and готові. get in this fight. Так, ми готові. Всіх забродивши. Friends, Azeroth Трошки. needs her defenders now more than ever. Now, in a few moments, we are going to give you a deeper look at the war within. Ми готові, давай. But before we do that, I want to leave you with a little something to chew on. I want to remind you all that sometimes very epic things can begin with small, heartfelt moments. Як було з What you're about to Dragonflight'ом. see is one of those moments. Угу. And with that, Я за. BlizzCon. Proud defenders of Azeroth! Я Let the переходжу на- World Soul Saga begin! Так. Це Андуїн. Боже, яка краса, як це гарно. Боже, яка краса. You're here to tell me we don't get to hide. Is that it? You needed time. We stayed away. But time by itself heals nothing. You didn't just come here for me. It's the visions. You've seen them. I suspect many have lately. Something, someone, is calling out from the heart of the world. Like a voice from a dream. Something dark is coming, Anduin. The world needs your light again. My son. I am not that person anymore! I have no light. Not after what I've seen. Not after what I've done. You are not your past, Anduin. I trust you.
They're getting worse. Ніфіга собі. Look, whatever's coming, I'll stand with you. Of course I will. But we were drawn here by the voice. Who is it, Thrall? Who's calling out to us? I'm not sure yet. But that sword Нарешті. aimed at someone. Боже мій. Боже. Боже мій. Це Азерон. – 2024. Все. Він... Ух. I guess we're not ignoring that sword anymore. Жінко. I do have to say, though, Так, every це time було I see that вау. cinematic, and I've seen it many times, it gets me right in my heart. It feels like a new beginning, and it feels like coming home. Це And we are правда, so це excited about where we are going. And now that you've seen відчувається or як heard the overview новий for the початок. World So Saga, let's talk about the war within. As we all gather and explore beneath the surface, we'll find an ancient Nerubian Це легендарно, це civilization. правда, це топ. They will be Я, led походу, by все пропустив. someone we Перемотай, were first трошечки introduced перемотай. to in Legion. Ларсе, ой, дякую, Zalatas, 226. a harbinger of the void. Живі... Ні, це графа. Вона неймовірна, він не завжди. Неймовірна. 230, там реакції, понаставте, будь ласочка. And while Anduin, Thrall, and others share the same visions emanating from the heart of the world, Андуїн і Трал однакові видіння бачили. І Трал сказав, що не тільки вони. О, так тихо. My visions are not the same as the others. Не такі, як у інших. No radiance, no song. Just the shadow Диск. taunting me from below. Це імперія. Ой, яка красива. Героїчні таланти? Чи це просто... Алеї траси! Динамічні польоти. Я так розумію. The fate of our world rests upon the edge. Це Даларан. Це вона в Даларані зараз. And our battle lies deep within. Хтось дуже гарна. Вибачте, це просто вау. Це Ксалатат, думаєш? Думаєш, це Ксалатат? Ну, якщо це Ксалатат, то вона апгрейднулась. Андеграунд зони. Підземні зони. If you like exploring on your own with a couple of friends or family, we have delves. These are a variety of bite-sized experiences for 1 to 5 players that will offer endgame rewards. Ага. You may also find in your delve a familiar character who'd be willing to fight alongside you. And if you're like me and you have an obsession with alts,
We have warbands. With this feature, you could treat all of your characters like family and share banks, reputations, transmogs. О, ну це класно! Ой, Боже, зараз я його забаню. Дурне. І влізло ж сюди. У вас не буде Варкрафту. Ігор у вас не буде. Забанено. Так. Also, during your travels underground, you will meet the earthen dwarves, and you'll be able to unlock them as our new allied race. Так, раси, нові раси. Які? I mean, who doesn't love a dwarf? The facial hair option. Ще одні дворфи. There's І so ще much more одні to talk дворфи. about, so please join the What Next panel that's coming up right after the opening ceremony right here. What I can tell you, though, is that the call to get into the fight to save our world will ring out when the War Within releases next year. Воно вийде в 24-му році. And lastly, I sincerely want to say, we are so excited to begin this new journey with you. And from our hearts to yours, thank you for bringing our world to life. Так. Весна-літо. Я теж думаю, що літо. And now, with his own note of thanks, Mike Ibarra. Thank you Так, to ну, all the teams who я так presented розумію, today. церемонія There really is so відкриття. much to look forward over the А, next 2 фол, days. це осінь. And Вибачте, я this is прослухала. only the beginning. I can't wait to walk the halls of all of Anaheim with all Я of you. прослухала слово фол, It is truly a вибачте. Я joy to банила be here with людину. the Blizzard team and our players. BlizzCon, be great to each other and enjoy the show. Ну вона не Майк... О, Майк Ібара, боже. Не Кріс Медсен. Ух. Ну що, народ, це було вау. 32 листопада. Хост. Осінь. Якщо вона сказала фол, то точно, звісно, осінь. Медсен нас порвав. Медсен порвав. Would like to thank our partners. Давайте я зроблю тихіше, Power your dreams. щоб ми змогли з вами поспілкуватися. Я в шоці. Це вони йдуть до кінця. Йдуть до кінця Варкрафту. Я думаю, що я її взагалі закрию, мені не подобається. От. Музику виключу. І давайте отак от зроблю зараз. Отак. І зможемо з вами поспілкуватися тепер. Так от. Тут теж тихіше треба зробити. Вони йдуть до кінця, на кінець Варкрафту. Я думаю, що коли розіб'ють планету, у нас буде перезапуск World of Warcraft. Це буде щось таке. Наступні 20 років. Я думаю, 3 роки буде оце. І 3 доповнення. І перезапуск. Через 20 років буде кінець. Вони казали про 30 років. Вони казали про 3 декади. На кшталт еволюції. Угу. 240 глядачів! Дякую вам всім! Так, я не подякувала за донати, як годиться. Дуже дякую вам, тим, хто підтримував це все, мій канал, і тим, хто донатив. Я просто злякалася, якраз був дуже емоційний момент. Дякую, дуже дякую. Про те, що в наступному році BLIZZCON 20-ка. Ні, він казав саме про наступні... 20 років, але вони казали про наступні 3 десятиліття.
Вони казали про 3 декади. Таке враження, що вони хочуть взяти собі частину, собі часу для нової Пролетіла, вибачте, не дочитала. І в наступні 30 ми і понеслось. О, так, вони так казали. Ну, блін. Кріс Медсен порвав. Ой, вибачте. Кріс Медсен таки порвав всіх. Це був вогонь. Ух. Модератор, налий мені. Будь ласка. Соку. Соком. Це в Сімсах був, вони все називали соком. От і у мене буде сьогодні сік. Дивний анонс одразу 3 аддона. Ну, такий дивний, такого ще ніколи не було, але це щось було дуже круте. Мишку залишила, вибачте. Як вона це робить? Для приколу. Ладно. Іди. БК Класік уже немає. Дивись, в неї зараз... Вона ж не зберіглася, ні? Модератори. Чесно, я зараз уточню модератора. БК класика, модератори. Не збереглася чи... Все, уже немає. Уже немає все. Уже тільки ЛК. А далі буде ката. Вона пішла одразу, коли випустили ЛК. Як з месниками, а потім нова фаза. Боже, я сподіваюся, що нова фаза буде не така, як була 4-та фаза у Марвел. Тому що страшно. Андуїн просто... Так, Андуїн класний. Андуїн неймовірний, Трал теж порадував. Накрутила себе, очікування і реальність буде як завжди. Та чого? Мені все сподобалося. Буде ротація класік. Нарешті хлопець підстригся. Незручно. Незручно просто ходити по світу, битися з усім підряд з довгим волоссям. Я повернулася, ледь не вмерла від анонсу. Ти жива, Еліно? Знайдуть спосіб допомогти Азерот народитися без знищення планети? Якщо це за Драсілем немає сенсу. Ну, до речі, так. Вагома думка. Вагома думка. Ну що, народ, за 3 доповнення наступні. Добре, як в суху землю. Ой. Трал посивів, звісно. Він молодиком був ще у Каті. Артуре, я тебе бачу, я за цим компом сижу. Ой, добре. Та що? Підсумки. Підсумки ще рано. Можна ще побути. Будуть ще підсумки. Так, давайте, мені не дуже подобається оцей... ну все, вони заново пішли. Мені просто реклама не дуже подобалась. А все, я тебе побачила. Було дуже круто. Ми маємо план на декілька експансій. Я думаю, це буде на... Одна експансія десь іде зазвичай 1,5-2 роки. Ну, 1,5 роки. Помножити на 3. Це на такий час ми маємо Андуїн Бідося і покоцаний. Валерії Галюни. У Валерії мені дуже цікава її лінія. І оце, що вона чує не такі, як це називається? Не такі видіння, бачить, чує не ті голоси, які чує Трал та Андуїн, це дуже показово. От. Ну, Трал шаман. Трал чує прямо те, що іде від планети. Цей Карпуха повинен чути від світла, але він світло зараз не бачить. А Алерія чує від богів, від старих богів і від порожнечі. Тому от цікаво,
якщо ці двоє чують одне й те саме, а вона каже, що інше. 2 роки кожне доповнення, ну плюс-мінус. Ну так, це ж. Я чогось за зараз подумала, що зараз 1,5 роки, але ж ми ще не закінчуємо, у нас же ще буде і патчі, а потім ще й епілог. От. Тому так. Такі. Ксалатат тоді з рідікромом, форма не була схожа з нею. Так, я думаю, що це теж ксалатат, але просто у неї раніше не було таких татуювань і всякого такого. Віндранерів сімейна традиція їхати бушкою. Так, не без допомоги інших. Він повернувся з темних земель, він не повністю прям там тусувався, він гуляє, де прийдеться. На соліста. Гріндея схожий. Точно. Ой. Оцей момент, звісно, з Shadowlands. Знаєте, в Shadowlands ти його відчував отак. А тут в цьому трейлері ти такий. Хлопчику. Боже. Вона стала більш слей. Катаклізм буде, де було багато сюжетних ліній. До речі, так. До речі, можливо. Слабенький сінематик, але він же тебе попередив, що це сінематик про маленьку історію. Вітаю, будь ласка, в чатику. Мені дуже приємно, але в чатику українською, будь ласка. Розйоб. Нас просто підготував до цього Кріс. Він просто нас до неймовірного стану зарядив і все. А потім ми такі вже сидимо, такі давай. Вже доступна купівля доповнення? Серйозно? Сину мій Андуїне? Прошепотіла це ім'я. Так, майже так. Кріс усіх завів. Мене точно. Ви вже тут спамите мені Battle.net. Та розгляну. А я можу відкрити Battle.net, модератори, у себе на ноутбуці? У мене нічого тут не вилетить ніде. Не буду, потім подивлюсь. 1000 гривень стандартна ціна, як раніше. Можеш. Дякую, що ти мені дозволяєш. Цікаво, що малось на увазі, що ельфи об'єднаються? Подивимося. Сказали, що ми відправимося у старий цей Кальталас. Так, тобто він не епічний. Там скільки всяких таких і моментів було, і цей меч, і ця планета, яка розривається, це жесть. Я так зрозуміла, що в цьому доповненні, в цій експансії точно планета не розірветься. World Soul Saga. Його стан в синематику зрозумілий. Так, повністю. Хоча, знаєте, от він там каже, що ви не знаєте, що я зробив. Те, що я зробив. А що ти зробив такого особливого? Ти там Архонта поранив. І все? Він же ж нічого супер поганого не зробив. Так, дайте я переключуся на... Вибачте. Це що мені тут рекламу? Не треба мені тут рекламу. Тримайте. Отак вам гарненько буде. А там я слідкую. Щоб коли почнеться далі щось. Це далі піде о 20:30. Так що я навіть не знаю. Модератори, ми з тобою не поспілкувалися з цього приводу. Модератори. Маленькі дівчата виростають великих і злих жінок. Дякую. І ті, що найгірші з них, не виходять з моїх думок. Сонечко. Доброго вечора. Доброго вечора. Я просто видалила тут донати, але, як ми знаємо, тепер вони все одно приходять із музикою. Нас просто пронесло.
Маленькі дівчата виростають великих і злих жінок. І ті, що найгірші з них, не виходять з моїх думок. Я на місці. Зробиш короткий відеоогляд, бо нема часу все дивитись. Звісно ж зроблю. Ти що? Звісно, я зроблю відеоогляд. Все буде. Відеоогляд, розбір деталей, всього, що я там побачила, всього, що я сказала і не сказала, все буде, Кирило, особливо для тебе. Дякую тобі. Глянь відоси в передзаказі. Зараз? Давайте. А я зможу якось? Давайте спробую. Будемо... А де тут? Модератори. Я можу... Так, модератор зараз буде спробувати, щоб ми з вами подивилися ті ролики, що ви кажете. Зараз я тут лофай включу. Так. І що тобі тут треба? Подумай. Тобі мишку чи... А, камеру мені прийдеться вимкнути. Так, я поки почитаю ваші коментарі. Справді цікаво виходить, що вони вирішили декілька DLC оформити в одну трилогію. Вони так ніколи не робили. Вони так ніколи не робили, і це щось цікаве. У них завжди було не декілька доповнень, типу продуманий скелет історії, але у них ніколи не було такого, щоб от прямо це було однією сагою. Посилання на ру? Де посилання на ру? У кого посилання на ру? Сподіваюсь, не у мене. Там мало десь вистрибне. Ух, ніфіга собі! А відкрий в браузері, можна відкрити це? Народ, секунду. Все добре, ми тут просто намагаємося налаштувати, щоб я подивилася ті ролики, що ви кажете. Тебе, я так розумію, не було видно, не переживай. Я вимкну ще раз камеру. Мені модератор сказав, що ми їх зараз не подивимося, що це буде дуже важко. Хоча, от у мене включився. Ладно. Все. Давайте так залишимося, щоб я вже не нервувала. Так! Руку було видно, все, він існує. Він правда існує, бачите? Мені вже жарко, я вже... Коли дата доповнення вже офіційно? Ще невідомо. Ці відео вже є на Ютубі. Потім подивлюсь. Потім подивимося з вами разом. Було і ми зробили скрізь. Так. У мене тепер тут немає донатів, так що якщо ви будете ще надсилати, то я їх уже не побачу. Але так, народ, ну що? Ми подивилися BLIZZCON, ми подивилися відкриття. Може, то левітуюча рука просто так, як у цієї. Який там забула. Все, в мене вже мозок не працює, вибачте, я сьогодні ледь зібралася на цей стрім, якщо чесно, так що я ще собою пишаюся. Ближче до осені, ну якщо вона сказала fall, то значить осінь орієнтовно. Середа, точно. Точно Wednesday. Давно тебе твій модератор модерує? Булочки, ну ти що, такі питання питати? Так, дякую за компанію, дякую вам за компанію, це було просто неймовірно. Це був
Найкращий BLIZZCON у моєму житті. Їх було не так багато, але цей був просто неймовірний. Знаючи, Блізів це буде 30 листопада. Можливо, але останнім часом вони радують в цьому плані. Хіба раніше робили преордер за рік? Здається, ні. Здається, такого ніколи не було. Українців в Battle.net так і не буде. Ну, звісно, їх таке б не анонсували б цим на BLIZZCON, ну ви що. Але я все ще вірю, що таке коли-небудь станеться. Все може бути. Це перший BLIZZCON, який подивився. Це все огляди та огляди. Я вітаю всіх, хто дивився цей BLIZZCON. Це було легендарно. Кріс легендарний. Просто Не буду казати, що далі всіх. Показують патч, відкривають преордер. А мені здавалося, що хоча б через кілька місяців преордер відкривають. Так? Ну ладно. Дуже емоційно, піду пити валеріанку. Та я сама, вон моя валеріаночка вже тут. Та не те, що базанув, він всіх. Він зайшов і розкидав. Рамблі є було днів. Ну, це нікуди. 28 листопада, це якраз четвер. Можливо. Ой. Все, тепер я чекаю на наступний патч. На вартових сну. За рік азарт і цікавість розпалена BLIZZCON погасне. Ну, ти не переживай, вони ще її будуть підтримувати. Це ще буде. Переордер за рік. Ну, я не впевнена. Це що, рік дерева ціле ростити? Ну, а чого воно? Рік? Воно ж величезне, але магічне. Наступне доповнення, то подивимося. Так, я думаю, що можливо, коли зроблять перезапуск, уже не будуть актуальними. Деф висосаний з пальця, як і Дренор. Не знаю, не згодна. DRAGONFLIGHT дуже добре йде. Ну що, народ, ми це зробили, ми подивилися BLIZZCON, ми побачили Warcraft новий, World of Warcraft наступне доповнення, і я вас вітаю. Здається, це буде гарно. Я думаю, що з цього щось вийде добре. Все, гарного вечора всім. Слава Україні! Дякую, що дивилися. Дякую, що вас було так багато. Я всіх цілую, обнімаю. Як краще почати грати, походити відразу поточне доповнення, чи як порекомендуєш? Заходь зараз. Зараз буде новий патч, якраз почнеш грати з нового патчу. Прокачаєшся, сюжеточку пройдеш і почнеш грати з нового патчу. І дійдеш до нового доповнення з прокачаним персонажем. От. Всім гарного, спокійного вечора, без шахідів, без ракет, щоб сьогодні все було спокійно і все було добре. Все. Слава Україні! Всіх обожнюю. До побачення. До неділі! Буду чекати вас всіх на стрім у неділю. Пограємо в Warcraft, а тут не грали. На Хеллоуін так побігали чисто. І сьогодні не грали. Все. Пограємо в Warcraft у неділю. Чекатиму вас.